Аби підсилити повітряну боєздатність оперативно-тактичного угрупування Суми в область із Запоріжжя прибули бійці сил спеціальних операцій і привезли з собою унікальні ударні дрони. Вони можуть підіймати до 20 кілограмів. Ви бачите боєприпаси, які вони можуть нести, це 120-та міна. Вони можуть нести 82-гі міни. Вони можуть нести саморобні боєприпаси, які мають дуже велику потужність і дуже велике ураження. Такий безпілотник може летіти десь близько години. Літають десь плюс-мінус до 20 кілометрів. Вони можуть набирати швидкість до 100 кілометрів на годину. В них немає обмеження по набору висоти, тобто вони можуть підійматися і на 1, і на 2 кілометри. Ну, а цієї висоти їх не чутно і не видно майже. Цей безпілотник, він трошки менший, обладнаний кріпленням під ручний гранатомет. Можна закріпити будь-який ручний гранатомет, чи то нашого виробництва, чи іноземного. Ну і при використанні цього безпілотника він може залітати на позицію ворога, по команді активувати зброс гранати, ну і вражати ворога. Цей безпілотник наші військові ласкаво називають «малюк», але іграшки, які він може переносити і ефективно робити смерть ворогам, зовсім не дитячі. Він може підіймати до 6 мін, він їх може скидати як по одній, так і всі разом, тобто він може летіти по координатам і вражати декілька цілей за один виліт. БПЛА «малюк» може переносити й міни 120-го калібру. Міна досить велика і важка. 15 кілограмів ваги. Одну таку міну може не скидати? Так, так, так. Одну. На жаль, бувають випадки, коли ворог перехоплює наші БПЛА по електронному зв'язку. Тому українські інженери постійно працюють над модернізацією дронів. Ці безпілотні апарати стійкі до РЕБ противника –